Доброго вам здоровечка! Ну що ж, я маю для вас новий лайфхак. Для учасників мого клубу саме найтоповіше і саме найпотрібніше, тому що наша з вами ціль відчувати себе комфортно. А що будемо робити, коли, наприклад, важливі інгредієнти, які важко замінити насправді, так? Не мають сезонності. Ну, наприклад, з ягодами зрозуміло, можна їх мати замороженими. Так само петрушка, кріп можна в даному випадку купувати в тепличних умовах, яка вирощується. Але що робити, коли, наприклад, приїжджає авокадо, а воно дуже тверде і зелене? Ну, тобто, немає шансів, як чекати тиждень-півтори. Або деколи, наприклад, коли навіть сезон, хочеться купити, так по нормальній ціні, адекватній для нашого ринку. Але вони, знову ж таки, зелені, бо всі достиглі, вони мають вищу ціну. Так що робити? Блін, невже все так печально, треба чекати 2-3 тижні, щоб вони просто достигли самостійно? Ні, є секретна інформація, сьогодні з вами я поділюся, як зробити авокадо спілими. Для цього нам не буде потрібно жодних великих технологій, чи якогось там супер-мега-потужного, класного якогось приміщення, обладнаного світлом, спеціальним газом. Нам просто буде потрібно три прості речі. Яблука. Ми чекали якусь хімію, розтику. Яблука, кульок, паперовий кульок і авокадо. Я вам покажу зараз, як в мене це виглядало. Я беру резинки, беру їх більше, можна просто зв'язувати, і беру кульок. В даному випадку в тих резинках я роблю два обмотки. Дві обмотки, щоб газ, який утворюється яблуками, який саме буде впливати на достигання авокадо, пришвидшене, якісне достигання, без чорних плям, в резинки мають досить таки міцно тримати кульок. Ну і кульок має бути сам по собі цілий. І тепер можна просто подивитися, що я собі поставив. Чисто по секрету. Так? Яблука і авокадо. Я поставив сюди буквально 2 дні тому авокадо, які були твердющі. Я не міг навіть на них натиснути. Зараз я можу на них натиснути, бачите? Тобто вони вже є достигші більш-менш. Оце ж є тверденьке. Це вже м'якше. Можна поставити взагалі кілограм-два, просто тоді треба збільшити кількість яблук. Вони вже менші, їх вже можна просто розрізати і давати в салат. Звісно, ще сьогодні і завтра зранку вже можна їх забирати. Я поставив 4 яблука, приблизно десь 7 авокадо, якщо я не помиляюсь, навіть більше. Біля 9 авокадо було поставлено в цей кульок. Прості яблука, кажуть, бажано червоні, вони відділяють більше такого специфічного газу, який впливає на те, щоб вони швидше достигли саме авокадо. Схоже на технологія на бананову. Мені дуже це імпонує, тому що насправді я шукав довго цю техніку, і на кінець-то я знайшов її в Ютубі. Слава Богу, тобі блогерша, яка це записала, ти молодець, я не знаю, звідки ти знаєш цю всю хімію. Але таких людей треба цінувати, я дуже їй вдячний. А ми з вами тепер можемо використовувати цю технологію в наших цілях, економити, тому що авокадо в даному випадку це своєрідний безцінний продукт. Я його хоча деколи заміняю, наприклад, на деякі інгредієнти, особливо люблю заміняти на грецькі горіхи. В важких ситуаціях можна це робити, але вони не зрівняються з ними, тому що вміст всіх поживних речовин, нутрієнтів, які там присутні, можна сказати, в топі, та він просто неперевершений. Тому просто беріть от свій такий кульочок, закидуйте туди хоча б там 5 яблучок на 9-13 авокадо зелених. Закривайте цей кульок. І потім беремо резинки та й натягуємо ці резинки зверху. Якщо резинки у вас дуже такі вільні, то я рекомендував би 2 рази все-таки затягнути. Якщо у вас резинки в даному випадку дуже такі от тверденькі, як в мене, тоді достатньо буде 1 разу. Просто попередньому я закривав приблизно 2 обмотки робив, бо вони дуже були такі, ну, неякісні, скажу так, так? Вони занадто були послаблені. Ось так. Все, закрив. І стараюся так трішки зжати, щоб той газ, який буде формуватися, щоб він обходив максимально всі авокадо, які в нас є. Ось таким чином, впродовж 3 днів, саме найтвердіше авокадо буде в вашому столі, в вашому найсмачнішому салатику, знову ж таки, який є в меню, ви всі можете подивитись, як ми його робимо. Я дякую, що подивилися це відео, і дякую, що ви зі мною, що ви довіряєте мені. Якщо у вас ще якісь є ідеї, прохання, пишіть мені, будь ласка, обговоримо, я буду шукати для вас відповіді, тому що ми з вами йдемо за руку до вашої цілі. Дякую вам, гарного та продуктивного часу доби. Па-па!